Стежечка цікава. Можна посидіти на лавочці, подивитися на Торонто, на CN Tower. Красота. Ага, дивіться, водичка чиста, як гарно. Міша, дивіться, чиста вода. Дуже чиста. Але як ти топиш цих роликах? Я зніму ролик. Іди вдінься, нормально. Можу просто розчепити ролики і що? Дивіться, як класно водичка чиста. Я можу ролики розчепити і що, я можу піти далі. Та знімай, знімай ті ролики. Черевики твої візьмемо, зуємося. У цих макасінах холодно. Іди з татом, іди перезуйся. Міша, іди, лиши ці ролики в машину, узуй черевики. Не забудьте закрити машину. Я йду вниз, окей? Я чекаю на вас тут. Ми тут літом приїжджали на цей пляж. Але там пляж є. Хоча він зараз якийсь такий засипаний камнями. Ой, як класно. Чисто водичка. Якісь такі шишечки. Ого. Ну, не ламай, Марк, дерева. Де качечки там пливуть? Що? Качечки там пливуть, так гарно. Мам, спармен, спармен. Мама, не мам, не мам. Мам, слухай мене. Зніми відео, окей? Я відео знімаю. Сьогодні неділя, дуже гарна погода, December 6. Давай.
Ні, до води не лізь, Марк, водичка холодна. Вже зима на вулиці. Ну, і що тобі до неї лізти? Можна так збудувати, дивись. Квадрат. Квадрат. Мам, дивись, тут дивка. Ага. Віконечко. Віконечко, я собі хату зробив. Встань з землі, зайчик, встань, кіть. Тобі холодно не було. Маркусик. О, як ти закинув, класно. До мене сюди не лізь, ти впадеш. Акуратно, Маркуса. Що там було? Ти бачила? Бачила. Ну не кидай камінчик, попадеш її в голову, Маркусик. Ну я тебе прошу. Десь ти в качку попав, Маркусик. Ну так же ж не можна. Я водичку не мию, я не можу це мию. Я не думаю, що це їсти. Я думаю, що їсти. Треба їм привезти їсти next time. Так. Завтра? Угу. А це? А це вода літом до цього місця. Це просто зимою завжди спадає вода. А літом ця вода йде аж сюди, бачиш?
Аж де ці камні такі? Воно йде сюди вода. Де коли? Літом, більше води отут. Ці камні такі мокрі, воно до це йде вода. Водорослі на цих камнях зелені. Ти бачила? Угу. Така чиста вода, класно. Може ми літом приїдемо на це місце? Таке непогане. З цими скалами, за камнями цими. Ми би собі тут куточку загоряли і плавали. Тут дуже чиста водичка. Прозора, чистесенька. Марь, давай літом сюди приїдемо. Купатися. Давай. Тут дуже класна водичка. Скачками? Скачками. Давай, скачками. Скачками будемо купатися.